Добрий усім п'ятничний вечір. Друзі, ток-шоу «Мир чи війна», телеканал НТН, Юрій Бібі, Катерина Лисенко в цій студії, наші чудові гості. Тема програми – чемпіонат світу з України. Про що ми сьогодні говоримо? Говоримо про відносини Україна-НАТО, говоримо про Мінськ, реалізацію Мінських угод в контексті зустрічі президента Байдена з очільником Російської Федерації. Також затронули тему «Північного потоку-2». Пане Сергію, не договорили про все ж таки, які наслідки відчуємо ми з вами, кожен з нас, кожен українець запровадження війни. В контексті підсумку кожен поколінь. Хотів завершити тим, що насправді сьогодні ця гра програна, однозначно. У цьому програші є конкретні винні. Вони повинні нести політичну і іншу відповідальність, там, починаючи від екс-керівників держави, закінчуючи персонально Коболєвим. І треба шукати сьогодні резерви для того, щоб її вирівнювати. Це другий міжнародний валютний фонд. Нам будуть розповідати, ми вам даємо гроші, ось умови, а будуть розповідати, ми вам качнемо газу, ось умови. З різних сторін, розумієте? Ми будемо в тисках двох умовних міжнародних валютних фондів. А чи буде, що цікавить сьогодні людей, чи будуть збільшуватися тарифи? Звичайно. Чому? Тому що за рахунок якихось грошей, які ми мали у вільному плаванні, в бюджетному контексті, ми могли погашати наші борги по кредитам, звичайно, завищуючи в рази порівняння з собівартістю ціну на газ. Це відбувалося всі ці роки систематично. Сьогодні цього резерву не буде. Ми маємо вишукувати якісь інші резерви. Тому, звичайно, влада будь-яка, і ця, і наступна, піде на підвищення тарифів. І ви це побачите, що б вони зараз не говорили, тут дуже проста і лінійна математика. А що каже влада? Я не знаю, дуже багато коментарів. По-перше, хочу подякувати всім народним депутатам, які реагували відповідно і прямо лінійно тиснули і на Кабмін, і ми домоглися прийнятної ціни, яка була зафіксована. Це зробили якраз народні депутати, мої колеги це підтвердять, 6,99. Хочу повернутися... А потім МВФ нам дорікнув. Знову ж таки, хочу повернутися до цифр і до фактів, тому що ми робимо прогнози, а давайте опиратися на сьогоднішні факти. Проєкт, в якому залучено не тільки Франція, Росія, Німеччина, а ще й Англія, ще й Нідерланди. Ми говоримо про проєкт вартістю 9,4 мільярди євро. Хто це відшкодує Україні? Буквально нещодавно міністр закордонних справ Хайко Мас, і хочу процитувати, зазначив, що всі пам'ятають підриви в Туркменії, в Грузії, як Росія не виконувала свої зобов'язання по поставкам, як мерз весь субконтинент Європи. І він зазначив, що до виконання, до будівництва Північного потоку-2, цитую, є неприйнятним. Не дуже невтішні цифри за останню добу, і це ще ніде немає в ЗМІ, зараз буде певна сенсація, змогли добудувати буквально 953 метри даного потоку. Це неймовірна швидкість, це майже кілометр. Якщо будуть йти такими методами, то ми побачимо добудування якнайшвидше. Але згадаємо політичний контекст наших партнерів. Скоро відбудуться вибори, дуже важливі і для України. Ми знаємо, пані Меркель покидає політично важливу арену. І на арену будуть виходити і підсилюватися інші, зелені. І представниця, яку зараз, колеги, я як жінка-політикиня, це просто неприйнятно те, що робить зараз Російська Федерація, ми бачимо, які нападки здійснюються за російські кошти на неї, і як рейтинг трошки почав падати. Але віримо і підтримуємо жінок в політиці по всьому континенту. І на завершення. Дуже-дуже важливим є накладені санкції США, які зараз не дозволяють здійснити гарантування, страхування і сертифікацію даного проєкту. І не побоюся сказати це при експерті, не забуваємо поклажі хімічної зброї в Данії. Якщо крани до неї дістануть, ми матимемо екологічну катастрофу. Ви будете повищати тариф? Пане Юрію, дякую дуже. Вибачте, нас просто підсумок ухвилені, всі матимуть змогу. Саме головне – жити міфами, жити в реальності. Тому що це політологія. Зроблять, сертифікують, домовляться і активно над цим працює Російська Федерація. Про тарифи. Прекрасно ви боролися, що вже 12, а на опалювальний сезон буде 15 ціна за газ. І на жаль, це те, що робить українська влада. Про трубу. Ми втрачаємо так серйозні доходи до державного бюджету, що не дасть нам можливість профінансувати дуже багато необхідних статей. Ми не почули від влади, від уряду, ні сьогодні, ні за весь останній період, за рахунок чого будемо компенсовувати ці втрати.
в разі припинення транзиту. З іншої сторони, треба чітко розуміти, що дякуючи тим рішенням, які, зокрема, в свій час Юрій Бойко зміг досягнути, коли ми долучились до енергопакетів, Європа сьогодні діє, і, скажімо так, наша труба стала не лише нашим надбанням, нашої безпеки енергетичної, вона є елементом енергетичної безпеки Європи. Абсолютно. Як різні джерела поставок газу в Європу. Тому, якщо буде активна, професійна робота української влади, це означає, що труба буде заповнена. Якщо будуть далі продовжувати діяти так, як сьогодні, навіть третій енергопакет не допоможе заповнити трубу. Незаповнена труба – це убійство субсидій. Так, щоб було понятно і дуже просто. Убійство субсидій. Час, час у мами. Пан Железняк, давайте так от шахи. Так, давайте почерпнемо, тому що у нас реклами 3 хвилини. Мало часу. Ми гроші не програли. Якщо футбольними термінами, зараз 3-1 на нашу користь і 80-та хвилина тайму. Тому давайте ще поки що не говорити, що ми програли. Друге. Якщо ми втратимо транзит, так. Це гроші, які ми витрачаємо на зарплатню медиків або освітян. Це точно вплине на тариф. Просто він буде більше, і наші люди будуть платити за те, що ми програли цю битву. І це справді впливає на те, що Росія отримує додатковий аргумент, чому не так вже небезпечно для неї нападати знову на Україну. Тому нам, безперечно, треба боротися до останнього. До 90-ї хвилини плюс додатковий тайм. Якщо, Льоша, якщо можна. Але нам треба зараз працювати з Німеччиною, щоб вони внесли це в передвиборчі обіцянки. І треба працювати з Сполученими Штатами, тому що насправді залишилася сертифікація, гарантія і ведення в експлуатацію. Дякую, почули. Якщо ми продовжуємо футбольну тематику, друзі, ми так всі такі великі тут, але я хочу нагадати, що від України напряму це взагалі не залежить. У нас немає важеля, який ми можемо раз і поставити стоп-кран. Не треба розповідати. Тому якщо це футбольна термінологія, то це скоріше матч Бельгія-Росія. Ми всі вболіваємо за Бельгію, але, слава Богу, вийшла там так, а тут може вийти інакше. Ми тут більше вболівальники, це треба перше сказати, друге. Але, звичайно, що залежить від влади? РНБО має займатися не тим, кого виселити з Кончі-Заспи. Головне питання держави – дача в Кончі-Заспі. А що ми будемо робити з транзитом? Як ми будемо жити? Як ми отримуємо новий контракт після 24-го року? Оце те, що від нас залежить. І нам це треба вимагати сьогодні. І що треба зробити не через 3 роки, а зараз? Тарифи вже зросли, вже 12 гривень. Влада, повертайте гроші на субсидії. В нас в державному бюджеті 2021 36 мільярдів гривень на субсидії. Для порівняння, в 2018 році було 72 при нижчих цінах на газ. А потім ви скручували, при нижчих цінах на газ. Так не може бути. Ми в 2 рази зменшуємо видатки на субсидії, при тому, що ціна зростає. Це означає, що людям будуть різати субсидії і забирати в людей цю допомогу. Ви виправляєте ситуацію? Якщо труба буде пуста, буквально 10 секунд. Якщо труба буде пуста, я хочу, щоб люди це розуміли. І щоб цей накал у суспільстві обов'язково зберігся, інакше вони не почують. Не буде жодної копійки на субсидії. А продовжуючи термін футболу, ви праві, треба міняти, пане Качура, мало часу. Історія з «Північним потоком-2» показала, що кожна держава, вона відстоює свої інтереси, і це правда. І Україна в цьому контексті, вона виступає сама за себе. Головне, це підтримка, наприклад, Італія каже, що вони хочуть через Україну отримувати газ, і це офіційна заява. Росія зараз каже теж про те, що транзит не буде завершений, але це тільки слова, треба, щоб був підписаний контракт, і в нас, до речі, є контракт ще в 2019 році підписаний. Якщо говорити з приводу того, чи підвищаться тарифи, я думаю, що всі українські громадяни про це, до речі, не знають, тому що політикам замість критики треба, мабуть, говорити про те, що є річний тариф, я зараз звертаюся до всіх українців, зафіксуйте ціну до наступного опалювального сезону, на наступний опалювальний сезон, і ви будете платити весь час одну і ту ж суму, і вам не буде взагалі ніякої різниці, чи підвищується ціна на газ в світі, чи ні. Ви будете платити одну ціну. Дякую, спасибі. Пане Корольчук, будь ласка. Ще би хтось сказав про ціну, тільки вона така, що люди дивляться, ви що платять за газ. От є зараз 8 тисяч гривень, плюс 2 тисячі гривень, 10 тисяч гривень. Дійсно, правильно ви кажете. Оцей рівномірний платіж або річний тариф, це оптимально виявилась ціна. Тому що те, що пан Павленко сказав, правильно, 15 тисяч гривень – це мінімум. Там, може, 18 тисяч гривень нас чекало би, або чекає. Це залежить від позиції «Нафтогазу».
може і чекати дійсно така ціна, тому що ціни на європейських хабах виросли, там уже практично 370 доларів. Тому це ключове питання, щоб Нафтогаз не підвищував ціну надалі, щоб в нього, знаєте, ручки не зачесалися, ціна виросла на європейських хабах, давайте ми народу піднімемо. А там тоді будуть і борги за комунальні послуги зростати, бо субсидії малоймовірно, що ви підвищите. Ну це я так до влади аргумент кажу. Тому треба підписувати зараз всіх, звертаюся українців, підписуйте річний контракт і будете платити одну суму цілий рік. Я дуже сподіваюся так, що... Що нещодавно обіцяли в два рази менше тарифи. Спасибі дуже. Дякуємо. Да. Завершення. Перебити жінку, це святе. Дуже сподіваюся, що у нас, у нашої влади буде стратегія. І ми все ж таки не побачимо, побачимо правильні кроки, а не побачимо лише підвищення платіжок і цін на комунальні тарифи, бо може увірватися терпець. Дякую гостям нашої студії, дякую за цю дискусію. Спасибі. І, напевно, до зустрічі наступної п'ятниці. Побачимося на телеканалі НТН.